40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень 16. Ми зосередимося на дослідженні амніотичної рідини. Розглянемо ризики і переваги цієї процедури та з'ясуємо, хто повинен проходити таке обстеження. У вашого малюка ростуть ніжки, кістки твердішають, а на пальцях ніг формуються нігтики. На цьому тижні ви, можливо, відчуєте рухи плоду. А якщо ні, не переймайтеся і очікуйте. Жінки, які народжують уперше, мають відчути рухи малята не пізніше 20-го тижня, а ті, хто вже народжував, не пізніше 18-го. Зате завдяки ультразвуку у вас з'явиться можливість дізнатися, кого ви носите – хлопчика чи дівчинку. Якщо існує ризик народження у вас хворої дитини, або якщо вам більше 35 років, лікар може направити вас на амніоцентез. Так називається процедура забору навколоплідної рідини. Ось що лікарі кажуть про плюси і мінуси амніоцентезу. Сама по собі процедура, вона достатньо безпечна порівняно з процедурами, які можуть проводитися в раніших термінах вагітності. Але певні ризики все ж таки є. І складають вони близько 0,5%. Це ризик переривання вагітності, це ризик відходження навколоплодних вод або інфікування плоду. Якщо порівняти ризики, які ми отримуємо в результаті самої процедури, з ризиками, які ми можемо отримати, якщо не буде виявлено своєчасне захворювання, то ці ризики є дуже-дуже незначні. Цілінвазивні процедури – це отримання аналізу околоплодної води, ворсинки плаценти або в деяких випадках хоріана. Рідко ми використовуємо процедуру кордоцентеза, коли виходить на аналіз пуповинна кров плода. В нашому випадку, оскільки ви потрапили в групу ризику по біохімічному скринінгу, ми будемо проводити амніоцентез і, можливо, взяти на аналіз ворсинок плаценти. Показаниями для проведения инвазивной процедуры, кроме биохимического скрининга, является возраст женщины старше 39 лет, наличие в анамнезе замершей беременности с подтвержденным аномальным кариотипом, наличие наследственных заболеваний в семье или рождение детей с хромосомной патологией раньше. После того, как будет получен этот материал, он будет отправлен в лабораторию и будет исследован кариотип плода. В течение недели вы сможете получить результат о том, здоров ваш ребенок или нет. Сейчас мы обработаем операционное поле, это ваш живот, и сделаем прокол. Не волнуйтесь, я сейчас выберу место для пункции и прижу вас, когда буду делать прокол. Плод буде знаходитися в стороні, тому ми совершенно йому не повредимо. Приготовьтесь, будь ласка, я делаю укол. Все. Малыш шевелиться. Вот головка, вот туловище, он знаходився в стороні. Вот. Мы видим, как бьется сердце. Он совершенно не пострадал. Если учитывать особенности того, как протекала беременность, вы обязательно должны проследить за тем, не будет ли боли внизу живота в ближайшие дни. Это не означает, что вам показан постельный режим, но проследите, чтобы не было усиливающихся болей, чтобы не было кровянистых выделений, чтобы не изливались в маленьком количестве или в большом околоплодные воды. Если вдруг возникнет подобная ситуация, то немедленно обратитесь к врачу, у которого вы наблюдаетесь. Рідина із навколоплідного мішка містить клітини шкіри малюка та клітини його травної системи. Їх вирощують у лабораторії за спеціальних умов. Якщо вони у достатній кількості, можна робити необхідні аналізи. У наступній серії «40 тижнів з Хагіс». Виправдання та марні хвилювання, пов'язані із відпочинком. Засмага – шкідлива чи корисна? А ще, як чоловік може допомогти вам легким масажем? Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс.